Вакцинація розпочалась. За і проти поки без варіантів. Обслуговуючі компанії, якість проживання, виплати для бюджетників, багатостраждальні зарплати, житловий квартал. Що далі? Перетин кордону, глобальна пандемія та глобальні правила. Карпатська Україна – маленька героїчна держава. Також про нагородження діячів культури та мистецтва, про питання коронавірусу та червоні зони, про незаконне пальне та питання безпеки, про майбутнє районних рад та співпрацю органів самоврядування. Про виплати презентуємо вам унікальний архів Карпатської України та розкажемо про події, якими жило Закарпаття цими днями. Про це все дивіться у подробицях у суботу о 19:00 та в неділю о 20:20 у підсумковій програмі «7 днів».